Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про медицину у Дніпрі. В нашій студії генеральний директор Центру матері і дитини імені професора Руднєва Ігор Олександрович Македонський. Вітаю вас. Доброго дня. Ігор Македонський – генеральний директор Центру матері і дитини імені професора Руднєва. Закінчив Дніпропетровський медичний інститут. Професор, доктор медичних наук. Має вищі категорії за спеціальностями дитяча хірургія, організація і управління охороною здоров'я. Член Європейської та світової асоціації урологів, дитячих хірургів. Заслужений лікар України. Хобі – читання, спорт. Улюблена страва – вареники. Ігоре Олександровичу, ще раз вас вітаю. Тож, ви займаєтесь не лише організаційною роботою, а проводите хірургічні втручання. Як взагалі, коли ви вирішили стати все ж таки хірургом? Вирішив ще в школі. В мене дідусь був хірургом, військовим хірургом. Тобто я завжди мріяв бути хірургом. Зрозуміло. А саме працювати з дітьми? Так склалося. Я пішов на педіатричний факультет та став працювати дитячим хірургом. Як давно ви очолюєте Центр матері і дитини Руднєва? Вже 20 років, з півтора року перервою, коли я був директором департаменту. Зрозуміло. У лікарні Руднєва відкрили нещодавно, на початку червня, відділення невідкладної хірургії для дітей. Розкажіть, будь ласка. Ну, по-перше, ця лікарня найперша на півдні України дитяча лікарня. Її збудували більше ніж 100 років тому. І Іван Мартинович Олексієнка, його жінка Надія Олексієнка, вони не мали власних дітей і вони вирішили збудувати цю лікарню. Ще не було в Одесі, в Донецьку дитячих лікарень, але вони знайшли кошти. Це коштувало 40 тисяч карбованців золотом. Вони купили цю ділянку і побудували лікарню. Це було дійсно знаменна подія для Єкатеринослава, бо на відкриття лікарні приїздив імператор Микола ІІ. Він різав ленточку, я фото цієї події. Дуже цікава історія. Так. Потім Іван Мартинович помер, і свій спадок 635 тисяч золотих карбованців він залишив мерії, щоб відсотки від цієї суми йшли на утримання дитячої лікарні та жіночої багадільні Чечеріна 20. Ось з цього почалась історія лікарні. 30 років тому ми відкрили перше на Україні відділення реанімації новонароджених. Це теж була подія. Наші лікарі їздили до Москви, брали дозвіл на відкриття. І приїхали щасливі з цим папірцем, але як будувати цю службу, ніхто не розумів. І тоді ми звернулися до американської компанії «Монсанта». Це сільськогосподарська компанія, вона зібрала використоване обладнання в Сполучених Штатах. І великий транспортний «Боїнг» сів в нашому аеропорту. І в нас з'явилося обладнання. Його переробляли, його доробляли. Але це був початок. Зараз вже перинатальні центри є по всій Україні, але ми були першими. Стосовно відділення. Відділення невідкладної хірургії якби закінчило все коло невідкладної допомоги дітям. Це невідкладна лор-допомога, щелепна лицьова хірургія, невідкладна стоматологія, невідкладна хірургія новонароджених і зараз для старших дітей. А в чому унікальність саме операційних? Вони сучасні, так, за всіми новими технологіями працюють. Так, це щасливий випадок, бо мої мрії, можливості знання проєктантів, будівельників і воля адміністрації дали змогу побудувати, на мій погляд, найкращу лікарню на Україні. Бо ми урахували всі сучасні досягнення медицини та інженерії. Зараз у зв'язку з ковід-пандемією всі розуміють, що особлива увага повинна приділятися вентиляції та очищенню повітря. І в цій лікарні 3 рівня фільтрів, які подають так званий ламінарний потік на операційне поле. І це позбавляє нас небезпеки зараження та інфікування. Всі найсучасніші досягнення. Я можу керувати лікарнею зі свого смартфону, включати опалення, все таке інше. Дуже приємно чути від вас, що такі новітні технології, вони поряд з нами, використовуються саме на благо наших людей. На Горищі кислородний завод, який снабжає киснем всі лікарні операційні. А якого віку були ваші наймолодші пацієнти, лікарні Руднєва? Це хвилини від роду. А скільки маленьких пацієнтів може прийняти лікарня і хірургічне відділення? Ми можемо прийняти всіх пацієнтів. Ми розраховуємо десь на 6 тисяч операцій на рік. Якщо діти будуть хворіти, можемо більше, але хай будуть здорові. Можливо, маєте таку добру якусь історію, яку зможете нам розказати, одужання після вчасного хірургічного втручання? Так, у нас вже виписана здорова дитина. Це 4-місячний хлопчик. В нього була велика пухлина верхньої щелепи, яка розрушила орбіту, яка почала проростати інші тканини. Нашим хірургам вдалося її вилучити через ротову порожнину, без розтинів, без розрізів на обличчі, і убрати її повністю, встановити орбіту і нормальне життя дитини. Це чудово, що є такі історії. Дякую дуже вам за те, що ви робите. А чи є можливість приїхати на лікування до вашої лікарні маленьким пацієнтам, ну, звісно, з батьками з усієї України? Так, вони і раніше приїжджали з Києва, з Західної України. Ми відкриті для всіх. Для того, щоб госпіталізуватися, їм треба взяти направлення від сімейного лікаря та всі звичайні аналізи. Зрозуміло. У вашому центрі також є приймально-діагностичне відділення, так? Так. І ось я так розумію, що спростилася схема того, як попасти саме до вашої лікарні, так, завдяки цьому відділенню. Так, лікарня працює цілодобово. І в цьому відділенні можна зробити попередні обстеження, аналізи, УЗІ обстеження, огляди різних фахівців і прийняти те чи інше рішення або їхати додому, або госпіталізуватися. А як змінилися умови роботи лікарні і прийому пацієнтів саме під час карантину? Під час карантину ми зробили окремий вхід для дітей, в яких підозрюється те чи інше захворювання, виявлялася температура, і розділили поток здорових дітей та хворих. Зрозуміло. А як взагалі ви підбираєте колектив? Це дуже складне питання. Зараз є певний брак кадрів. Ви знаєте, багато кваліфікованих лікарів поїхали за кордон, але ми зверталися і до лікарів із Києва, і з Харкова, і поступово зберегли наш колектив і додавали туди ще. Знаю, що фахівці центру періодично проходять стажування та навчання за кордоном. Розкажіть, будь ласка. Так, у нас є певна практика, і наші лікарі стажувалися і в Сполучених Штатах Америки, і в Німеччині, і в Італії. Останнє стажування – це було в Італії. Більше 35 наших фахівців, лікарі та медсестри пройшли стажування в провідних клініках Італії. Зрозуміло. А як взагалі, яким чином ви налагоджуєте співробітництво? Як комунікуєте? Як знаходите можливість стажування? Хто саме фінансує це? Чи це якісь грантові проєкти, чи це допомога держави, чи власним коштом? Коли я їздив до Сполучених Штатів, це була спілкування з американськими фахівцями. Професор Девід Лінг, провідний педіатр, запросив мене до себе додому. І 7 тижнів я стажувався у Children's Hospital в Бостоні. Це було судьбоносне рішення, бо я за ці 7 тижнів продвинувся майже до топу американських фахівців. І коли доктор Хендрен, який був керівником, пропонував залишитись, я йому казав, що я вже вагітний ідеями і повинен їхати на Україну, щоб робити те, що робите ви. І це дало змогу нам знизити хірургічну післяопераційну літальність, смертність серед новонароджених з 90% до 5%. Це дуже великий прорив такий. Тільки завдяки тому софту, тим знанням, які я отримав там, без якогось обладнання. Ми змінили підходи до лікування цих пацієнтів, змінили тактику передопераційної підготовки. Зараз рівень летальності менше, ніж 0,5%. От ви дуже важливу справу робите, і я думаю, що ви могли, так би мовити, пояснити свою ось саму місію, свою думку. От все ж таки всі мають можливість поїхати з країни, так? І лікарі також. Звісно, зараз і оплата праці некоректна по відношенню до фахівців, до спеціалістів. 3700. От це приваблює. Так, це взагалі нонсенс, це не є нормальним. От що вас тримає в Україні, саме на вашому місці? Певна надія на те, що все зміниться. І команда лікарів, вона теж сподівається на краще. Ми вже проходили кілька реформ. Кожний уряд планує щось змінити в системі охорони здоров'я. Ми працювали в 2014-2015 роки, коли Дніпропетровська область була в так званому пілотному проєкті. У 2014 році на посаді директора департаменту ми трошки змінили тактику, вже не закривали і лікарні, як це робили попереднє керівництво. І знайшли плюси в той реформі, яка була. Плюс був – це глобальний бюджет, який дав нам змогу вистояти проти тих викликів, які були. Велика кількість поранених, 95 тисяч переселенців. І тільки завдяки цьому бюджету ми вистояли. От взагалі, яка ваша думка щодо другого етапу перебігу медичної реформи в Україні? Мабуть, реформа повинна відбуватися. Всі країни проходять це. Німеччина, вона залишилась на той системі охорони здоров'я, яка була 150 років тому, система Бісмарка. Канцлер Коль намагався змінити її, але йому не вдалося. І кожний американський президент теж пропонує зміни в системі охорони здоров'я. Але треба розуміти, що війна, пандемія, реформа і економічна криза – це фактори, які уповільнюють перебіг реформи. На мій погляд, треба змінити цілу низку законодавчих актів і все для цієї реформи. Польща проходила реформу 20 років. І треба, щоб медицина була в пріоритеті. Десь 3 роки тому в Одесі був семінар, так звана прагматична медицина. Були присутні фахівці охорони здоров'я з усіх європейських країн, пострадянських країн. Литовці, естонці розповідали, як гарно вони реформувалися, які переваги з'явилися. І там був міністр охорони здоров'я Євросоюзу, є і такий. Я запитав його, чому ви кажете про певні програми підтримки охорони здоров'я європейські. На посаді директора департаменту ми разом з литовською делегацією написали кілька пропозицій стосовно фінансування, але не отримали відповіді. Я запитав, чому ми не отримали відповідь на нашу пропозицію. Він мені сказав, що ми її не маємо отримати, бо ваша держава повинна визнати охорону здоров'я пріоритетом для себе. Ви визнали пріоритетом енергозбереження, ми вам допомагаємо. Коли буде медицина, тоді почнеться фінансування. Закон України про державні гарантії, він має певний декларативний характер, бо зараз лікарні стали некомерційними підприємствами. А від цього вони повинні сплачувати ЄСВ. Зараз фіскальна служба сперечається, чи повинні вони платити податок на додану вартість. Раніше було бюджетне фінансування МОЗ, потім з'явилася Національна служба здоров'я. І від цього ми, мабуть, стали отримувати прибуток. В мене був в гостях пан Петренко, колишній керівник Національної служби здоров'я. Я його запитав, ви зробили таку програму, чому фінансування дітей не відповідає європейським стандартам? Ви будете сплачувати за лікування недоношеної дитини від 30 до 90 тисяч гривень. Це гроші на все, на лікування, на зарплату, і це розтягнеться на 5-6 місяців. Чому в Німеччині це коштує 120 тисяч євро? За рахунок чого економія? Чи в нас медикаменти дешевше, чи що? Він не знайшов відповіді. Потім я спитав, ви писали тут, що ми можемо брати кредити в банку. Будь ласка, банки готові дати кредит. 22%. Під який відсоток? 22%. Це неможливо. На жаль, це ситуація, яка є на сьогодні. Так. І дуже потребуємо змін. Навіть ситуація з коронавірусом, вона повинна вплинути на пріоритетність медицини в державі. Це показало, що треба будувати лікарні з певним захистом пацієнта, з системою очищення повітря. Треба мати певний запас захисних засобів. Все це може позбавити людину зараження. І ви бачите, що в нас велика кількість лікарів захворіла. Це свідчить про недосконалу систему очищення повітря. То саме ваша лікарня є прикладом очищення повітря, саме в лікарні системи вентиляції. Так, а скільки взагалі таких лікарень на території України є з такою системою вентиляції? Я сподіваюся, кілька лікарень є, але... Ну, це, я так розумію, на пальцях можна перерахувати, так? Але треба розуміти, що все це коштує певних грошей, які не закладені в тарифах Національної служби здоров'я. Вони порівняли частні лікарні і державні лікарні. Вони не можуть конкурувати. І головне питання – треба якось стимулювати якість лікування. В цій програмі, програмі реформ, жодного слова про якість лікування, про результат лікування. Лікарні вигідно, якщо людина наступного дня після операції випишеться або не випишеться. І це певна економія грошей. А якщо лікарня бореться за його життя на протязі місяця, 2-3, це збитки для лікарні. Але людина жива. Но треба вносити якісь поправки, коефіцієнти в результати лікування, якось стимулювати лікарів. А як взагалі ви вважаєте, чи ось ці суми НСЗУ, які вони зафіксували за певні випадки, так, захворювань, різних запологи, наприклад, вони все одно не є економічно обґрунтованими зараз, як ви вважаєте? Я не знаю, хто робив ці розрахунки. Наприклад, огляд гінеколога – 49 гривень. За ці кошти треба заплатити лікарю, медичній сестрі, купити одноразовий набор для обстеження. Ну, фахівці з НСЗУ мають піти десь зробити за ці кошти манікюр чи щось інше. Ніхто цього не робить. Це крохи. Так. А як можна, можливо, змінити? Що б ви хотіли змінити саме в медичній реформі? Що додати? Ну, я сказав, що треба переглянути тарифи. Вони мають бути обґрунтованими. Добавити певні коефіцієнти за результати лікування. І, за важкість захворювання? Так, звичайно. Це теж повинно бути. Ігоре Олександровичу, а у вашій лікарні, у лікарні Руднєва, проводиться спостереження та хірургічне лікування за маленькими пацієнтами з ДЦП. Взагалі, чи є можливість сюди приїхати, чи приїжджають з усієї України, я так розумію, лікуються? Яка кількість маленьких пацієнтів вже, так би мовити, були у вас, пролікувалися? Ну, це педіатричне відділення і відділення реабілітації. За минулий рік десь 630 пацієнтів було відділені реабілітації. Для цього створені всі умови, спеціальний тренувальний зал з певним обладнанням, яке знімає спастику, яке лікує пацієнтів з аутизмом. Функціонує басейн, де дитина може розслабитись і навчитись рухатись як треба. Але повторюю, що всі ці послуги не включаються до програми НСЗУ. Басейн – це поки ще… Взагалі в програмі немає такої… Так. Це екстра допомога. А чи є можливість у вас, як у директора, так, Центру матері і дитини, як фахівця і експерта в області медицини, надати рекомендації до НСЗУ? Я так розумію, що ви це робите, мабуть, постійно, ви кричите про це, але чи прислуховуються, чи комунікують? Це більш політичний орган, вони не прислухаються, в всякому случаю, до мене. Але діти будуть плавати, ми знаємо, дамо кошти на підтримання цього басейну. Це будуть волонтерські кошти спонсорів, як вся лікарня була створена на гроші спонсорів. Ну, добре, що є спонсори, але так взагалі в державі не має бути. Ігоре Олександровичу, розкажіть, будь ласка, про кардіохірургію у лікарні Руднєва. І взагалі, я так розумію, це вперше дитяча лікарня області мала свою кардіохірургію. Це в 19-му році, так? Так. Створили? Так, все найсучасніше обладнання для надання допомоги дітям з вродженими вадами серця є в лікарні. Більш того, у нас є фахівці, які виявляють вади серця ще внутріутробно і надаються ті чи інші рекомендації. Зараз відділення на етапі встановлення. Ми іноді запрошуємо фахівців з Інституту серця, пана Тодурова та його команду, і робимо це тут. Дитині не треба їхати кудись, до Києва чи… Дякую вам дуже за вашу розповідь, за вашу роботу і вітаю вас також з професійним святом, яке от-от відбудеться саме на цьому тижні. Дякую. Я теж хотів би, користуючись нагодою, привітати всіх медичних працівників з нашим професійним святом, побажати їм міцного здоров'я та майбутнього, прозорого, зрозумілого, передбачуваного майбутнього в сфері охорони здоров'я. Дякую вам дуже. І вам. Нагадаю, що ми сьогодні говорили з генеральним директором Центру матері і дитини імені професора Руднєва Ігорем Македонським. А всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» OpenTV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.